Геловін – традиційне свято Америки та Великобританії, яке за популярністю поступається лише Різдву. Це день, коли відьми сідають на свої летючі мітли, а вертолаки стоять з могил, аби попросити солодощі. З кожним роком Україна все більше долучається до святкування Дня усіх святих. Вітрини магазинів прикрашують макетами кажанів, павутиною та встановлюють ліхтарі Джека. А як саме дніпряни ставляться до Геловіну та чи збираються його святкувати? Та нормально. Можна, в принципі, святкувати це свято. Хоча я не знаю, ну, звідки воно походить, але мені здається, ну, для дітей це було б, ну, добре. Супер, це чудовий праздник для дітей. Це дуже креативно, це дає змогу самовиражатись. Та я обома руками та ногами за. Мабуть, на обличчі намалюю, там якось переодягнемось, якусь там тусовку закатимо. Пусть малышня, мені вже як-то не дуже смішно. Це така от цікава традиція для дітей, для родин. Можна весело та затишно провести вечір. Ну, для мене це нормально, святкувати там якісь західні свята. Якщо це зближає, якщо це дарує якийсь гарний настрій, то чому б ні? Ну, добре ставимось. Добре. Підтримує гарний настрій у воєнний час, будь-які розваги, то, мабуть, для дітей це найкраще, щоб підняти настрій, підняти волю. Ніяк, ну, є свята, хтось хоче святкувати, ну, нехай святкує, хтось не святкує. Це як і до віри, хтось там вірить в Христа, хтось не вірить, ну, все. Мабуть, ніяк. Ну, мабуть, мені це не подобається. Ну, не інтересно. Нормально. Але це ж не наше свято. У нас є своє свято. Це ж, мені так здається, що Велесова ніч називалось колись українське свято. Тому святкуємо. Хоча це дуже красочно. Гарбузи, там, свічки, наряди. Але ж треба до свого переходити. Мені це не подобається. Та, ну, це не наш праздник. Це не український. Отрицательно. Ні, це не наше свято. Він має, ну, трошки таке негарне походження, тому я, ну, не вважаю, що його взагалі вмісно святкувати. Ну, це пов'язано з духами, так? Люди хотіли духів якось не присмирити, так, а якось придобрити. Тому ця навіть тиква, що вважалося, що в ній душа людини, так, вона там знаходиться. Ну, тому що я не вірю, що є такі духи. Ми ж боремося за незалежність, за нашу українську культуру, а це не наше свято. Ну, то все. Давайте святкувати наші свята.